22 лютого чернігівець Дмитро Митрофанов проведе черговий бій на професійному ринзі з узбекським боксером Улугбеком Собіровим. Суперник – спортсмен із Узбекистану. Дуже такий має опит великий і на любительському ринзі, так і на професійному. У нього 9 боїв і 9 перемог, а 5 з них нокаутом. Ну, це за щось каже. Ми передивлялися з тренером ці двобої його і зробили деякі висновки та працюємо над ними. Він такий хлопець дуже міцний, йде вперед, ручки у нього біля підборіддя, там де потрібно. І наша задача його розкрити та бити в відкриті місця. За 2 місяці до бою Дмитро розпочав підготовчий процес – по 2 тренування на день. 3 рази в неділю ми тренуємося, бігаємо, стрибаємо і там різні вправи, щоб серце було в нормальному ритмі, працювало, і піт виходив з мене і з вагою, з лишніми кілограмами. Правило просте – це дієта та виснажливі тренування. Тренування складається з прокачки всіх м'язів, трішки їх стряхнути, щоб бути готовим до основного тренування – це вечірнього, де спаринги або снаряди. 2020 – Олімпійський рік. Дмитро згадує і свій виступ на Олімпіаді в Ріо. Не сумую, але згадую та радію, що вони були. Що не радію тому, що нема в мене медалі, але радію тому, що я учасник Олімпійських ігор. Та побував, побачив це, та намагався, віддав всі сили, щоб завоювати її, але так склалися обставини. Ну, дуже-дуже добрі і теплі згадки. «22 лютого пройде вечір професійного боксу. Вболівайте за нас та підтримуйте українських козаків».